лучшая команда Европы. Езил, небезпечна атака Реала. Роналду! Вот, Роналду! Ну, Роналду! Ну, не забиває Роналду! Знову у нього м'яч обіграє суперника, не точно передачу віддає. Вступає в боротьбу за м'яч, несут Езил. Какой же неудачный прием Роналду. Это нервы. Как он принял мяч, ушел в сторону от ворот. И вот Арбелоа, Володимирович, він найкращий в Іспанії. Найкращий арбітр останнього п'ятиріччя Іспанії, вважається. Ну, Андерс Фріск теж був кращим в цьому, в Швеції. Посмотрите, що діляється. Ну, я сказав, що ми щось побачимо. Ну, і перед, да. тим, і перед тим був момент, от відмахнувся Арбелоа від Вілі. Відмахнувся ліктем, просто не влучив. Да. Це вже намір. Ну, понимаете, здесь... Давайте вот... Посмотрите, Роналду! Какой момент! Ой-ой-ой, снова не попал, помял, защищается. Втрачає мяч Піке, швидко розганяє, контратаку Реал. Кріштіану Роналду набирає швидкість, Кріштіану Роналду входить в середній майданчик, Кріштіану Роналду, удар по воротах! Він тупорирує. Езил, подача в штрафний майданчик, удар! Боже ти мій, як щастить в Барселоні, Пепе! Наказав не підстригати газон Сантьяго Бернабеу і не поливати поле. Для того, щоб уповільнити гру. Да, да. Сьогодні на Месталі газон підстриж буде грати на користь Барселони. Зараз ми бачимо, що... І дуже часто він налаштовував арбітрів на удар поворота! Від Педро по згорота проходження. Дуже часто Мауріньо з такими от висловлюваннями... До речі, дуже непогано з цієї ситуації, непростої ситуації. Вийшов удар поворота! По зворотам є зльоту Хаві Алонсо. Чагі. Не проходить пас, удар Месі, ще воріти точніше. Месі. Втрьох намагається відібрати м'яч від футболістів Реала, Месі їх обіграє, обіграє вже п'ятьох, Месі, хороша передача, Педро, гол! Да. 1-0! І от посмотрите, да. Что? Положення поза грою. А було. Було. Было, уже в первом моменте было. Сначала забежал, потом как бы начал выходить с ней игры и потом... Входит в штрафный майданчик, ще не входит, віддає пас назад, Месси, удар по воротах, Касильяс парирує, добивання Вільї, не влучає по м'ячу Вілья. Ньєста, Месси, Месси, Месси віддає на Чаві, Чаві віддає на лівий фланг, тут Педро, Педро, ударна позиція, удар Касильяс! Да, спасает Касильяс сейчас. По центру пішов м'яч практично, ну, хоча, звісно... Пасі оцих 10 хвилин, які залишаються до завершення матчу для того, щоб зламати опір. Месі, удар, Ініеста, повз ворота проходить м'яч. Цей Ікер Касильяс ніби знав, що чекає на його команду. Який складний м'яч достав. Відбить Барса, Чаві з м'ячем в центрі поля. Ось такий пас на Ліонеля Месі, Месі зупиняє м'яч собі на груди і вибиває з-під неї Марселу. Лепне у власні ворота. Сарагосу, матч, який ми вже згадували. Ну, Ді Марія. Удар правою ногою, Пінто! Ну, нужно сказать, что там Роналдо играет у Адріана, поэтому... А вот и Роналдо, а вот и Роналдо втекает от Адріана. Роналдо, удар по воротах, схоло, де мяч? По взворота пролетает мяч. Вот такие, посмотрите, видите, Адріана чуть-чуть... Да, ну... Зараз може бути цікава атака Реала. Ді Марія, подача за три майданчик, гол! Кріштіану Роналду! Кріштіану Роналду забиває Анхель Ді Марія. Блискуче обіграє суперника, виконує подачу. Кріштіану Роналду відкриває рахунок у цьому матчі. Ну просто... Ну от посмотрите, видите? Мы говорили о том, что не зря показывали, что, может быть, замену нужно действительно было сделать. И вот, видите, Адриано проигрывает позицию. И, там, и позиция, и разница у взрослых. Но попал здорово, ну здорово тут. Комбінація дуже тут хороша за участю Марсело Ді Марії. Пінта нічого не мог зробити. Протихід пробив. Звісно, да, да. 1-0, Кріштіану Роналду забиває свій сьомий м'яч у 4-му розіграші.